4 мільярди 405 мільйонів 100 тисяч гривень – це дохід обласного бюджету за 2016 рік. Сьогодні чиновники публічно звітували перед громадою про надходження. До дохідної частини обласного бюджету у 2016 році надійшло податків і зборів майже 613 мільйонів гривень. Кошти були розподілені наступним чином. До загального фонду – 591 мільйон 600 тисяч гривень, а до спеціального – 21 мільйон 300 тисяч гривень. Структура обласного бюджету складена таким чином, що основним джерелом надходження обласного бюджету щодо дохідної частини є податок на доходи фізичних осіб. Він у нас в загальній структурі складає приблизно 76-77%. Його надійшло в 2016 році 454,3 мільйона. Слідуючим наступним джерелом, яке є в обласному бюджеті, є, це податок на прибуток. Він складає близько 12%, якщо точно, то 11,8%. І решта мілкі. Основним бюджетоутворюючим джерелом загального фонду обласного бюджету є податок та збір на доходи фізичних осіб. Він складає майже 75%. До показників 2015 року доходна частина збільшилась на 642,5 мільйона або на 17,1%. Разом з тим, в структурі доходів лише 13,9% – це займають податки і збори, які надходять до обласного бюджету. Посадовці звітують, фінансування видатків загального фонду обласного бюджету насамперед були скеровані на захищені статті – заробітна плата, придбання медикаментів та продуктів та сплата комунальних послуг. Видатки обласного бюджету на 2016 рік через департамент освіти відбувалося 429,8 мільйонів тисяч гривень. Тому що освіта передбачає тільки заклади освіти. У нас ще освіта галузі, що було у цифрах від МПАЛ, вище на культуру і на медицину. Це заклади інших управлінь освіти. Кошти обласного бюджету були спрямовані на утримання 161 бюджетної установи соціально-культурної сфери та соціального забезпечення. Наталія Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.